Добрий день. Добрий день. Йшов в рамках чемпіонату України. Заплановані спортивні, неспортивні. По всій. В Одесі чи? По сходу. Що для того, щоб збурити Одесу, треба, щоб напали на ветеранів. На тих людей, яких ми після до ветеранів. Сказати, що коли пройде це напруження, коли пройде запрос для... Тепер, я думаю, дуже важливо на всім скоординуватися. Ну, далі ще що хочеш. Одеса не попала в указ Верховного Головнокомандувача. 4-го по 5-го.